Перейдімо та деталізуємо краще тему того, де і яким чином Збройні Сили України збираються контрнаступати, тому що це наступний етап нашої спільної оборони. Ми маємо повертати наші землі. Мій колега Олексій Бурлаков зараз розповість, що йому відомо на цю хвилину, яку інформацію вдалося зібрати. Олексій, вітаю тебе. Вітаю. Знаєш, нас всіх зараз об'єднує те, що в нашому ефірі, в наших включеннях, в усіх лунає сирена протиповітряної оборони, тому всі ті, хто можуть зараз перейти до безпечного місця, будь ласка, зробіть це. Можна передивитись на YouTube-каналі Україна 24, а можна і прямо йти до бомбосховища із увімкненою трансляцією. Так, ми переходимо в контрнаступ. Що це означає? Це означає, що буде важче. Це слушно і правильно і логічно переходити в контрнаступ там, де ми можемо це робити, але це означає, що наші Збройні Сили потребують ще більшої нашої, вашої, будь-якої підтримки. Це означає, що кількість обстрілів з боку Російської Федерації буде збільшена, тому що їм нема чим більше відповідати, їм треба нас відволікати. Їм треба зменшувати нашу мотивацію, їм треба впливати на наш психологічний стан. Вибухами і пострілами по наших містах вони думають, що вони можуть таке зробити, але я сподіваюся, що ми всі з вами будемо міцними і що ми витримуємо все це. Обстріли ще дужче, наші війська йдуть в наступ, і це кожен метр буде даватися важко, але я сподіваюся, що буде успішно. Наразі два напрямки, за якими ми можемо контрнаступати, я не буду про них говорити, максимум, що можна сказати, сказав вже пан Залужний. Наразі триває штурм Азовсталі, триває, це означає, що спротив бійці Азову там дають нелегкий, але дають доволі міцний. Тут варто ще помітити, що сьогодні, 5 травня, було 8 років тому створено батальйон Азов, тому можна сказати, що це сьогодні їх день народження. Я сподіваюся, що вони там залишаться сьогодні цілими. Всі. Що ще ми маємо? Ми маємо десантні кораблі, великі десантні кораблі російські в Новоросійську. Вони концентруються там, збираються там і роблять вигляд, що вони збираються десантуватися. Скоріш за все, будуть робити вигляд, що вони збираються десантуватися десь близько Одеси або прямо в Одесі, я не знаю, в тому регіоні. Наразі це в них не вдасться, тому що навіть за тими методичками, якими працюють російські війська, висадка без прикриття неможливо, а прикриття, як ми пригадуємо, ми потопили. То крейсер «Москва» пішов на дно і, власне, разом з прикриттям своїх кораблів, свого флоту. Так от, десанту, скоріш за все, не буде. Тут це створення якогось відволікаючого маневру. Такий самий відволікаючий маневр ще по кількох напрямках ми спостерігаємо. Єдині реальні шляхи для наступу Російської Федерації, ну, найбільш реальні, скажімо так, це може залишатися Ізюм, це Донецький напрямок і з Донецьку Авдіївка. І це може бути Запоріжжя, але лінія надто розтягнута в них для того, щоб робити якийсь більш-менш вдалий спротив або наступ тощо. А тим паче, що всюди, окрім морської піхоти та ВДВ, є некомплект в російських військах. І цей некомплект дуже швидко не можна поповнити, тому що навіть на навчання людей в них може піти до 2 місяців, 2,5 місяців. Теоретично так має бути. Вони можуть, звісно, закидати нас так званим пушечним м'ясом, але який з того буде сенс, окрім того, що ми витратимо більше снарядів? Адже поповнити свою кількість снарядів вони точно не встигнуть і не зможуть за це нетривалий час. Тому тримаємось, друзі, і не відволікаємось на хибні загрози, але тримаємо руки в кулаках і допомагаємо Збройним силам України. Дякую тобі, Олексію. Справді, слушне зауваження. Всі сигнали повітряної тривоги – це точно не є хибними загрозами, потрібно до них дослухатися. А ті провокації, які вчиняють рашисти, ну, ми вже знаємо, що дезінформація – це та ширма, якою вони прикривали начебто свою ось цю другу армію світу. Насправді, це все дезінформація, брехня. Я навіть не хочу використовувати слово маніпуляція, тому що це друге ім'я їхнє. Тобі дякую, Олексій Бурлаков, наш мій колега, розповів про ті активні напрямки, де можуть контрнаступати наші Збройні Сили України.